Вітаю вас в оновленій студії. Ви дивитесь справжні новини. З вами Олександр Катунцев і ми починаємо. На жаль, перший післясвятковий день почався з трагедії. Авіалайнер Boeing 737 міжнародних авіаліній України розбився рано вранці 8 січня. Він виконував рейс Тегеран-Київ. Пасажири і всі члени екіпажу загинули. Наразі розслідуються усі причини та обставини, які призвели до авіакатастрофи. Більш детальніше дивіться в нашому дайджесті світових новин. Не обійшлося без пригод і в одеському аеропорту. Правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив про замінування цього об'єкту. На місце прибули патрульна поліція та рятувальники ДСНС. Під час огляду автомобіля порушника було вилучено пневматичну зброю. Збивши шлагбаум, правопорушник на мікроавтобусі увірвався на територію аеропорту, після чого забіг всередину будівлі і наказав персоналу і пасажирам евакуюватися. Чоловіка, який перебував, вочевидь, в неадекватному стані, негайно затримали. Мінувальником виявився 26-річний одесит. В одеському аеропорту затримано чоловіка, який загрожував безпеці громадян. Подія мала місце сьогодні вранці після повідомлення про мінування цього об'єкту. Збивши шлагбаум, чоловік на мікроавтобусі увірвався на територію аеропорту. Зайшовши всередину, він наказав евакуюватися персоналу та пасажирам аеропорту. Вибух на вулиці Радісній. Чоловік на підпитку намагався підірвати своїх сусідів по гуртожитку. Під час сварки закинув до спільної кухні, де гуляла компанія, гранату. Про наслідки вибуху – далі в сюжеті. Слідчі оглядають спільню кухню колишнього гуртожитку «Одеськелектротрансу», де близько четвертої ранку стався вибух. В цей момент був шок у всіх. Тому що це не часто зробиться. Це взагалі я перший раз таке тільки в кіно думала, буває. Було настільки сильне, що там нічого з ремонту не залишилось. Ні газових плит, нічого. Як з'ясували правоохоронці, тієї ночі троє чоловіків пиячили на спільній кухні, коли до них вирішив долучитися ще один сусід, з яким раніше були конфлікти. Вказана особа зайшла до помешкання кухні, де кинула гранату. Попередня – це РГД-5. Внаслідок чого стався вибух, з місця події вказана особа зникла. Внаслідок вибуху постраждали троє людей. В лікарні всім діагностували численні подряпини та сильне алкогольне сп'яніння. 7 января в 4 утра госпіталізована з бригади скорої медичної допомоги троє молодих мужчин з множественними оскольчатими раненнями нижніх конечностей, туловища і спини. Всі травми легкої степені, проведена первична хірургічна обробка ран. Больним дані рекомендації, вони відпущені додому. Родичі постраждалих кажуть, зранку знов звернулись по медичну допомогу. У брата два осколочні ранення, у второго нога раз. Все. Зрізана нога? Все нормально, все. Там зашили, а в 10-й не взяли. Вигнали з 10-й. З прийомного. А ось комунальники зазначають, мешканцям колишнього гуртожитку пощастило, що граната потрапила у кут поблизу вікна. Інакше був ризик ще одного, більш потужного вибуху газу. Був зрив, винесло вікна, тим самим вже немає вже збору концентрації газу, не було б зриву. Труба просто поцарапана осколками, а плити неісправні, тому що їх пробило осколками. Вони діряві, все поламали, механізми поламані. Поліція відкрила провадження за фактом замаху на вбивство. Сусіда, що кинув гранату, вже затримали. В нашому місті затримана чоловіка та жінку, яких підозрюють у скоєнні тяжкого злочину. Нагадаємо, 4 січня у Києві на орендованій квартирі хазяйка житла знайшла у шафі тіла двох дівчат, які з 2 січня перебували у розшуку. Одна з померлих була неповнолітньою. Підозра впала на орендарів житла. Їх було оголошено у розшук та вранці 6 січня затримана на залізничному вокзалі Одеси. Одеські поліцейські отримали інформацію про те, що у місті Києві скоєно вбивство двох дівчат. А підозрювані у вчиненні цього злочину можуть направлятися у бік Одеси. Сьогодні вранці оперативниками обласного управління карного розшуку на залізничному вокзалі міста Одеси були затримані ймовірні злочинці. Для проведення подальших слідчих дій їх було передано столичним правоохоронцям. Попри зимовий день, на одеському пляжі людно. Збираються охочі відкрити купальний сезон.
Доки моржі перевдягаються, організатори вимірюють температуру морської води. Так, смотрим. Вода 4 градуса. Нічого, будемо греть зараз. Ну, це чисто так ради інтересу. Для того, щоб потім сказати, от я купався там. При плюс один. Хотя, конечно, такое редко бывает, что плюс один. Обычно 4-5 градусов вода, она ниже и не опускается. Умови для купания вельми задовольные. Температура повітря 2 градуса тепла, а на море майже штиль. Адже саме вітер ускладнює процес загортовування. Ветер где-то 3-5 метров в секунду, как бы не сильно, потому что если там метров до 7, 10, 12, ну, он очень сильно пронизывает и холодно становится. Перед початком занурення – руханка. Необхідно добре розігріти м'язи. Потім можна і у воду. Ну що, все розігріли? Так! Отлично! Купання святкове, приурочили його до православного Різдва. Моржі кажуть, вода чудова. Щоправда, чекають на сніг. Ми купаємося кожне воскресіння. Ми збираємося пляж Ланжерон, два шара, і от ми купаємося. Сьогодні ми приурочили как бы, к такому магічному і празднику, як Рождество. Тобто, щоб якась така частичка, от, видите, заряд енергії і волшебства, може бути, принести. Загалом відкрити купальний сезон вирішило 30 одеситів. Чимали новачків. Андрій долучився до клубу моржів лише у грудні. Поставив для себе ціль прожити до 100+. Говорять, купання допоможе в цьому. Ну, не тільки купання, але один із факторів – це купання в холодній воді. Плюс круто, це перегружає, коли ти за цілу неділю наработався, куча набрал энергии рабочий. И тут ты ее выплескиваешь все в море, набираешься заново и бой. А от професійні моржі застерігають. Перед початком занурення треба добре підготуватись заздалегідь. Начинати потрібно з літа, з осені краще всього починати так, щоб постепенно. Обливання, контрастний душ вдома, а потім ви вже якби йдете і купаєтесь, увеличуєте навіть час, увеличуєте в воді. Тобто, в общем-то, і головне не переривати. Завершилось купання пригощанням всіх охочих гарячим чаєм, а також колективним фото та привітаннями з прийдешніми святами. Ялинки та сосни – сміття або ж відмінне добриво. В нашому місті почали свою роботу пункти приймання новорічних дерев. Кожен одесит може принести сюди свою новорічну красуню на переробку і отримати приємний сюрприз. На місцях збору святкової хвої побувала і наша кореспондент Ганна Біла. У цьому році одеситів є гарна можливість подарувати своїй ялинці друге життя і отримати натомість солодкий подарунок. Спасибо. Катерина Синявська дізналася про таку акцію з інтернету і з радістю вирішила прийняти в ній участь. Принесла ёлочку, отримала Дедушку Мороза, принесу дочці, подарочок буде кушати. На думку Катерини, вирішувати питання з вторинною переробкою новорічних ялинок необхідно було вже давно. Адже це не тільки дає можливість зробити з хвої корисні речі, але й збереже чистоту в нашому місті. Чистота в місті, менше валяється. Все на кучечки, акуратно, красиво, чисто. Не дивлячись на мороз, подобається брати участь в даній акції і самим працівникам ялинкових пунктів. В основному це співробітники міських ЖКС. Нравиться. Ми довольні, жителі довольні. Навіть некоторі з дітьми приходять, приносять ялинку, ми дітям Деда Мороза. За словами співробітників пунктів приймання хвої, поки городяни не дуже активно приносять їм, так би мовити, відпрацьовані новорічні дерева. Але впевнені, це справа часу. Адже багато людей лишають вдома ялинки аж до самого хрещення або ще й пізніше. Со второго числа мы начали принимать елки, ну, 5, там, больше, может, приносят жители, мало выносят сейчас елок. Я думаю, что будет активность выносения уже после 14 января, после старого Нового года люди будут активно нести елки. Пункти приймання ялинок будуть працювати в місті до 1 лютого. Потім усі зібрані дерева будуть перероблені на корисні добрива для зелених насаджень або паливо для печей. Ганна Біла, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. Святкові калачі – важливий атрибут православного Різдва. Вже багато років у свято Архангело-Михайловському жіночому монастирі традиційно готують святковий хліб-плетінку, який символізує в собі світлий і радісний різдвяний дух.
Олена – усміхнена мирянка, яка розуміється на приготуванні різдвяних калачів. У мирському житті жінка працює на митниці, а у вільний час уже кілька років допомагає в трапезні свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря. Тут всіх жінок називають трудницями, всього їх 10. Черниці та помічниці з мирян готують особливі намолені калачі. Світловий день починається з молитви, а з першими променями сонця замішується тісто. Готують тільки зі свіжих домашніх продуктів – молока, яєць, масла, борошна и дрижжев. Самое интересное, что рецепты здесь шлифуются годами. Они передаются из года в год, от матушки к матушке. И более того, все зависит еще от того, что говорят те, которые покупают в монастыре калачи и баранчики. Они приходят, рассказывают, говорят: ой, сестрички, чтобы у вас руки не болели, какие же вкусные были в этом году там калачи, например. Вот знаете, говорят, а вот в прошлом году вы больше поставили корицы, например. Вот поэтому здесь вот как, ну, помимо того, что с особой любовью все делается, с молитвой, здесь еще и очень такое бережное, чуткое отношение к людям. У монастирській трапезні чіткий поділ обов'язків – від замішування тіста до формування та випікання. У велику піч розміщуються і калачі, і ягнята з тіста, які так люблять діти. Як розповіли черниці, за формою калач нагадує ясла, в який був покладений маленький Ісус. Скуштувати різдвяний смаколик може кожен охочий, адже цей атрибут святкового столу буде випікатися аж до закінчення різдвяно-новорічних свят. Українські колядки, іноземні різдвяні пісні та мотиви з легендарних кінострічок. В Одесі відбувся традиційний парад трамваїв. Протягом кількох годин святково прикрашені вагони безкоштовно курсували вулицями міста. В салоні пасажирів зустрічали колядники. Докладніше – далі в сюжеті. Вагони з колядниками виїжджають з трамвайного депо по різних районах Одеси. За традицією, замість водіїв та кондукторів – Діди Морози та Снігуроньки. Очолює парадну колону рекордсмен електротранспорту «Одиссей Макс». Вмістимість цього вагона – 280 чоловік. Він один, єдиний в Україні. Длина його 31 метр. Собрано у нас в Одесі. Хочеться поздравити людей з таким праздником і пожелати в першу чергу, скоріше всього, мирного неба над головою. Це перше. А так – здоров'я, щастя, удачі і всього самого лучшого. Колядки ми брали і авторські, і народні, при тому різних регіонів України, і южних регіонів, восточних, західних, щоб показати іменно народні традиції України, всієї нашої України, незалежно від в якому регіоні ми знаходимося. Розповідають колядники про історію Різдва. Серед головних атрибутів – Віфліємська зірка. Говорять так, що ще за 9 місяців до рождення Господа вона освящала путь волхвам. Тому ми використовуємо цей символ. Пасажирів у святкові трамваї підбирають лише на найбільш людних зупинках. Проїзд у святкових вагонах безкоштовний, а дітям ще роздають солодощі. Замечательно. Ми не рассчитывали, що ми попадемо, ще займемо такі місця хороші. Нам дуже подобається. Парад різдвяних трамваїв в Одесі проводять вже п'ятий рік поспіль. Цього разу вирішили охопити мешканців селищ Котовського та Таїрова, а також Аркадію, парк Шевченка та центр міста. Общая протяженность маршрута очень большая, если учитывать поселок Котовское, то это больше 60 километров. В пятый раз мы проводим это мероприятие. Мы хотим поздравить и порадовать наш родной город и наших родных одесситов с Рождеством Христовым, с новогодними праздниками и проводим это мероприятие. Кінцевою зупинкою різдвяних вагонів стала Старосінна площа поблизу залізничного вокзалу. Там святковий транспорт вишикувався у парадну колону. Але парадом трамваїв різдвяні гуляння в Одесі не завершилися. Протягом вечора колядники розважали усіх перехожих співами поблизу ялинки та пригощали глінтвейном. З
Знайдено чорні ящики українського літака, що розбився в аеропорту Тегерана. Чи відкриють вони таємницю страшної авіатрагедії? Австралія продовжує палати. Чи впораються рятувальники з лісовими пожежами? Подальше поглиблення кризи у Венесуелі. Чи довго триватиме двовладдя? Більш детально про ці та деякі інші події в дайджесті головних світових новин. Більшість загиблих в авіакатастрофі українського літака в Тегерані є громадянами Ірану та Канади. Як повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко, вже відома інформація щодо країн походження загиблих в катастрофі українського Боїнгу. А саме це Іран – 82 людини, Канада – 63, Україна – 2 пасажири та 9 членів екіпажу, Швеція – 10, Афганістан – 4, ФРН – 3, Велика Британія – 3 пасажири, написав Пристайко. Він висловив співчуття у зв'язку із загибелью людей в авіакатастрофі та наголосив, що українська влада продовжує розслідування. Як повідомляють світові ЗМІ, у середу 8 січня о 6:00 за тегеранським часом після зльоту з тегеранського аеропорту імені імама Хомейні розбився літак Boeing 737 української авіакомпанії Міжнародні авіалінії України, що мав виконати рейс за маршрутом Тегеран-Київ. За даними РНБО, на борту літака було 177 осіб, 168 пасажирів та 9 членів екіпажу. Серед них 11 українців, 2 пасажирів та 9 членів екіпажу. Всі загинули. Ймовірною причиною катастрофи літака стало загоряння двигуна. Про це заявив глава Центру зв'язку та інформації Міністерства автомобільних доріг і міського розвитку Ірану Касим Біхі. Відсьогодні ряд світових авіакомпаній припиняють польоти на територію Ісламської Республіки Іран та Іраку через обстріл американських військових баз, проведені Тегераном, та катастрофу українського «Боїнг». В австралійських штатах Новий Південний Уельс оголошена масова евакуація у зв'язку з масштабними лісовими пожежами. У кількох десятків тисяч людей є 48 годин, щоб покинути свої будинки. Для евакуації залучили 5 вертольотів ВПС і 2 корабля королівських ВМС. Площа пожеж складає 7,5 мільйонів гектарів. За даними ЗМІ, жертвами вогню стали вже 23 особи, ще десятки пропали безвісті. Вибори президента Національної асамблеї парламенту Венесуели, які відбулися 5 січня, було проведено з порушеннями. Опозиційного лідера Хуана Гуайдо не було допущено до ведення сесії. Кільком опозиційним законодавцям не дозволили увійти в Національну асамблею. Також було заблоковано доступ преси у будівлю. Зважаючи на це, ЄС і далі вважає Гуайдо законним головою Національної асамблеї до забезпечення умов для належного голосування під час виборчої сесії, заявив спікер Європейської служби закордонних справ і політики безпеки Петер Стано. Нагадаємо, у Венесуелі триває політична криза. 10 січня 2019 року Ніколас Мадуро, який набрав найбільше голосів на виборах 2018 року, склав присягу президента. В січні підконтрольної опозиції парламент країни визнав Мадуро узурпатором і зобов'язав голову парламенту Хуана Гуайдо виконувати обов'язки президента країни. Землетрус магнітудою 5,8 балів сколихнув деякі провінції Пуерто-Ріко. ЗСУВи спричинили відключення електроенергії та зруйнували будинки. Пізніше стався ще один землетрус магнітудою у 5 балів. Поштовхи налякали жителів південного Пуерто-Ріко, які чекали біля своїх будинків через побоювання обвалення. Перший землетрус стався на відносно невеликій глибині – 10 кілометрів. Загрози цунамі не було, повідомила геологічна служба США. У містечку Ібі на сході Іспанії пройшов щорічний фестиваль «Енфарінац», учасники якого кидають один в одного яйця і борошно. Історія цієї незвичайної традиції бере свій початок у 1862 році. Свято, яке імітує жартівливий державний переворіт, проводиться під гаслом «Нове правосуддя». Група чоловіків, іменованих «Енфарінац», захоплює місто і приймає ряд абсурдних законів. Тим, хто їм не підкорюється, виписують неофіційні штрафи. Після цього починається битва між Енфорінац та опозицією – армію противника, яка намагається відновити порядок у місті. В кінці дня всі кошти, зібрані у вигляді штрафів, передаються на благодійність. В цьому році в святковому божевіллі взяли участь 2 тисячі чоловік. Учасники витратили майже 1,5 тонни борошна і 12 тисяч яєць. Українські авіакомпанії тимчасово припиняють літати в Іран. Літак, що розбився в Ірані, пройшов техогляд та був повністю справний.
Різдвяний вертеп побував на лінії зіткнення на Донбасі. Більш детально про ці новини у нашому короткому огляді. Прийнято рішення про припинення роботи українських авіакомпаній в повітряному просторі Ірану до з'ясування обставин катастрофи літака МАУ в Тегерані. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук на брифінгу в середу. Як тільки причина буде з'яснена, рішення буде переглянуто, заявив голова уряду. Він також підкреслив, що в Ірані комісія почала розслідування авіакатастрофи. Наші фахівці на низькому старті готові відправитися в Іран для того, щоб транспортувати рідних і близьких. Ми вже провели необхідну підготовчу роботу, додав прем'єр. Нагадаємо, 8 січня український літак Boeing 737 авіакомпанії Міжнародні авіалінії України МАО, на борту якого знаходилися 167 пасажирів і 9 членів екіпажу, розбився незабаром після виліту з аеропорту Тегерана, Іран. За дорученням президента України Володимира Зеленського при Раді національної безпеки і оборони України створено оперативний штаб у зв'язку з авіакатастрофою українського літака. У компанії МАУ повідомили, що аварії зізнав літак Boeing 737 авіасудно 2016 року. Авіакомпанія отримала безпосередньо з заводу концерну. Останнє планове технічне обслуговування літак пройшов 6 січня 2020 року, тобто за два дні до авіакатастрофи в Ірані, йдеться в повідомленні МАУ. Повітряне судно було справне, заявив під час брифінгу президент авіакомпанії Євген Духне. Крім того, авіакомпанія не вбачає серед можливих причин падіння Boeing в Тегерані помилку екіпажу. В МАУ зазначили, що буде проведене ретельне розслідування події із залученням авіаційної влади України, Ірану, представників компанії, виробника літака. Британсько-американський міні-серіал «Чорнобиль» отримав «Золотий глобус» в номінації «Кращий міні-серіал» або «Телефільм». Крім того, виконавець ролі Щербіна Стеллан Скарсгард отримав «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль другого плану. Міні-серіал «Чорнобиль» американського режисера Джона Ренка розповідає про катастрофу, яка сталася в Україні в 1986 році. Церемонія нагородження престижної кінопремії відбулася в Каліфорнії. Варто зазначити, що у вересні «Чорнобиль» завоював 3 нагороди американської телевізіонної премії «Еммі». У Луганській області школярі та їхні вчителі привітали бійців, які захищають країну від російської агресії, з Новим роком і Різдвом Христовим. Діти передали військовим плакат із привітанням та побажаннями, а також заспівали їм колядки. Ужгородський кондитер Валентин Штефаньо до новорічно-різдвяних свят створив з шоколаду скульптури «Чотири сезони». Вона має вигляд сакури в снігу. Дерево шоколад'є задекорував оленями з саньми, а також цукерками у вигляді подарунків. Висота скульптури близько 80 сантиметрів. Така скульптура може простояти до 2 років, але шоколад вже буде технічним. Тож за кілька місяців сакура в снігу отримає друге життя. Як розповідає автор, ось вже 10-й рік поспіль на свята він готує цікаві та незвичні шоколадні роботи, адже вони піднімають настрій дітлахам і дорослим. Таким був цей день очами наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, які турбують наше місто та регіон, телефонуйте або пишіть нам у Фейсбуці. Станьте частиною нашого нового випуску. З вами був Олександр Катунцев. Побачимось!